Добрий день, шановні колеги. Сьогодні, будемо сподіватися, буде тихий, спокійний, мирний день. На дворі весна. Ми говоримо про знайомий, незнайомий Padlet. Всі ви, мабуть, знаєте, що таке Padlet, але сьогодні проговоримо саме ті моменти, які би хотілося трішечки повторити. Мене звуть Людмила Бондаренко, я заступник директора Центру професійного розвитку педагогів, я вчитель географії, вчитель-методист, маю вчитель року в 2019 році перше місце, маю входити в топ-20 національного конкурсу вчителів-інноваторів Teach Innovation Hub. Також маю диплом третього ступеня національної премії «Найкраща українка в професії» в 2021 році і на цей рік маю запрошення. Крім того, є авторський блог, в якому розміщую найрізноманітніші матеріали, користуюсь ними сама і користуються ними інші. Сертифікований фахівець з курсу «Інституційний аудит» і сертифікований супервізор. Сьогодні хочу зупинитися саме на такому знайомому і незнайомому PowerPoint. Чому саме так? Тому що ми всі з вами маємо якісь знання, надбання щодо того, яким чином використовувати цю програму, але інколи стикаєшся ж з тим, що є якісь функції, є якісь опції, яких ти не використовував ніколи, то ми сьогодні з вами якраз таки пробіжимося по всім функціям. Так, читаю по ходу чату, всім спокійного і тихого ранку вітаю. Всіх вітаю, шановні колеги. Отож, який план нашого з вами сьогоднішнього заходу? Ми поговоримо про створення презентацій з використанням корпоративних шаблонів. Що таке шаблони, для чого вони потрібні, взагалі чи потрібні. Ми поговоримо про пожвавлення презентації мультимедійними елементами. Аудіо, відео, анімацію, таке інше. Поговоримо про те, як транспортувати об'єкти між програмами в пакеті Microsoft Office. Також, що таке таблиці, вірніше, як використовувати таблиці в редакторі PowerPoint, як використовувати тексти, тобто Word, Excel, таке інше. Крім того, глянемо побіжно формули, чи можна їх використовувати, як саме це робити. Крім того, глянемо формати збереження презентацій, яким чином їх можна зберігати, навіщо той чи інший формат збереження. І також поговоримо про те, де зберігати презентації в онлайн-платформах, в онлайн-сховищах, де це можна робити і як це можна робити. Отож, починаємо, шановні колеги. Якщо у вас будуть по ходу запитання, будь ласка, в чаті їх пишіть. Я бачу чат, тому матиму змогу відповідати на питання саме в чаті. Яким чином пропоную сьогодні проводити нашу з вами зустріч? У мене є презентація, яка по факту є таким невеликим алгоритмом, але я хотіла би демонструвати все те, про що буду говорити, саме на живому шаблоні презентації, щоб ми з вами це все робили по факту. Тому ось ця презентація, яка зараз є на екрані, це такий собі алгоритм або інструкції. Я тут виписала саме ті кроки, які нам знадобляться сьогодні під час нашого з вами заходу. І саме ця презентація буде лежати в освітньому проєкті на урок. Ви саме можете нею користуватися. Вона досить таки гарний алгоритм. Отож, перше, що таке шаблони? Шаблони – це по великому рахунку ось оце тло, на якому ви демонструєте будь-які тексти, там, діаграми, графіки, таблиці, картинки, малюнки, карти, будь-що. Тобто тло, фон, але поки що виключаю, вимикаю цю і давайте оберемо з вами. Тобто ось дивіться, звичайний шаблон. Це називається шаблон або тло. По-перше, таких шаблонів є в верхньому меню вкладка «Макет». Таких шаблонів досить багато. Мається на увазі, ви можете обрати будь-який шаблон, тобто колір, там,
візуалізацію саме цього слайда. Якщо останній офіс стоїть, то тут буде навіть 3D-анімація на початковому слайді. Я обираю звичайний пустий для того, щоб продемонструвати все те, що нам потрібно. Ну, але ж ви вже, так сказати, просунуті користувачі, то маєте обирати собі ті саме шаблони, які ви хочете, які ви маєте. Хочу зупинитися прикладно саме на моменті оцього титульного слайду і наступних слайдів. Титульний слайд це у нас слайд, в якому має бути обов'язково заголовок. Ну, давайте ми напишемо тест, так як це у нас сьогодні тестова така презентація. Да? І там, де під заголовок, в будь-якому випадку має бути ваше авторство. Чому авторство? Тому що сьогодні дуже велика увага приділяється саме тому, щоб власні надбання позиціонувати як ну, авторство, да? Тобто, щоб користуватися своїм, а якщо ти користуєшся чиїмсь чужим, то обов'язково давати посилання, да? Тобто академічна доброчесність – це те, що на сьогоднішній день досить важливо. Ну, тому я тут собі пишу, що це саме моя робота, а нічия інша. Дивіться, будь ласка, яким завгодно чином я можу там собі позиціонувати розміщення на екрані всього того тексту, який я надаю. Да? Ну, от у мене тут тест, я можу тут обрати його де завгодно, якими завгодно шрифтами, от так, як і є у мене. Далі. Для того, щоб мені працювати далі, мені потрібно створити слайд. Звісно, що слайд створюється автоматично і він створюється шаблон його або макет його буде до прикладу, ось таке, як ви бачите на екрані. Шановні колеги, хочу вам відразу сказати, що інколи, коли переглядаєш презентації людей, або особливо, якщо ти знаходишся на якомусь заході і демонструється презентація в режимі верстки, отак, як зараз у нас з вами в режимі верстки, так, а не саме в режимі показу, то ось оці всі макети, які не визначені, які, ну, проігноровано те, що тут макет саме не пустий, та, а от якісь підрозділи є, вміст якийсь є, розділи і таке інше. Воно все дуже видно і дуже негарно виглядає. Тому обов'язково маємо обирати пустий слайд. Це в разі, якщо у вас немає, наприклад, там заголовка і двох малюнків, то тоді ви можете вибрати той макет, який ви хочете. Отож, обрали ми з вами макет. Ідемо далі. Шаблонів таких от багато, дивіться, будь ласка. В моєму офісі ось такі шаблони є, саме які ви бачите на екрані. Їх доволі багато, вони кольорові, вони яскраві. В залежності від того, що ви хочете демонструвати, ви будете обирати. Ми з вами всі трішечки психологи, ми розуміємо, якщо у нас червоне тло, або червоний фон, або яскраві якісь такі кольори, вони будуть відволікати увагу від саме змісту цієї презентації. Особливо, якщо взяти до уваги, що ми з вами всі учителі і робимо презентації для дітей, щоб вони на них бачили інформацію, ту, яку ми хочемо подати, да? То яскраве тло, воно буде завжди відволікати. Тому маємо розуміти, що тло має бути нейтральним, має бути приємним для очей і не таким агресивним. Дивіться, будь ласка, шановні колеги, я вам зробила виборку, звідки ви можете взяти шаблони презентацій, ті, які не є вбудованими у ваш офіс. Тобто, те, що ми щойно дивилися на екрані, да, це от все те, що вбудоване. Можемо користуватися всіми тими шаблонами. Але інколи ну, не вистачає шаблонів, хочеться чогось новенького, хочеться чогось свіжого, хочеться чогось такого незвичного. І тоді ми шукаємо в мережі найрізноманітніші собі шаблони для того, щоб ними користуватися. Ось тут ви бачите низку інтернет-ресурсів, тих, які можна використовувати саме там, можна брати шаблони. Не будемо кожен з них відкривати. Дивіться, вони всі активні, ви бачите, да, на екрані. Вони всі працюють. Знову ж таки, тут шаблонів дуже багато. Ви можете вибрати будь-який, який вам потрібен, і користуватися саме ними, якщо вам не вистачає функціоналу вашого офісу і ваших шаблонів. Отож, щодо шаблонів розібралися. Ще один момент. Корпоративні шаблони.
Що таке корпоративні шаблони? Для чого їх взагалі використовувати або не використовувати? Корпоративні шаблони, кожна корпорація, ну, якщо це корпорація мається на увазі бізнес, вона використовує свої традиційні кольори, ті, які у них для них є стандартом. І, звісно, що в цих кольорах робляться абсолютно всі презентації, які використовуються ними для представлення якихось товарів. Ми з вами вчителі, ми з вами не бізнес, але ж можна використовувати шаблони для того, щоб, скажімо так, виокремлювати один предмет від іншого. Я географ, тому я використовую інколи презентації, де внизу такою рискою йде слово географія, а інколи використовую саме якісь чорні фони, наприклад, з білим текстом. Мені так зручно, це не відволікає, це дуже гарно позиціонує абсолютно всі моменти, малюнки, схеми і таке інше. Тому ми саме от використовуємо шаблони, якщо, вірніше, корпоративні, да, якщо вони нам потрібні. Переходимо до розділу вставка відео, аудіо і анімація. У нас в наших презентаціях є ось така кнопка вставлення. Да? І під кнопкою вставлення є вставка чого? Відео або аудіо. Давайте подивимось, яким чином це працює. Отож, наша з вами тестова презентація. Ось ця вкладка вставлення. Що я можу тут вставити? Знову ж таки, найрізноманітніший функціонал. Я можу тут вставити таблицю, я можу вставити зображення, знімок екрану, фотоальбом, якісь фігури, піктограми. Бачимо 3D-моделі, смарт-діаграми. Можу вставити надбудови, але, шановні колеги, Power BI і надбудови, з ними треба дуже обережно працювати. Це повинні бути люди, які розуміють, як це працює взагалі далі. Можу вставити сюди переходи. В даному випадку ось це відео і аудіо, які у нас тут є для того, щоб ми могли його сюди вставити. Відео, ви розумієте, це відеоформат. Знову ж таки, коли ми активуємо цю вкладку, ми бачимо, звідки я маю взяти це відео. Або з цього пристрою, на якому я працюю, тобто десь на моєму комп'ютері має бути завантажене відео, яке я сюди би могла вставити. Або професійні зображення через гіперпосилання, я в мережі шукаю ті відеофайли, які мені треба, або онлайнове відео, знову ж таки, з мережі. Ну, давайте виберемо щось із мого, наприклад, комп'ютера, будь-що, ось така. Якийсь відеофайл. Що ми бачимо? Відеофайл вставився ось в такому форматі. Коли він у мене буде відкритий не в режим верстки, а саме в режим показу, я собі розумію, що в мене він буде працювати. Ось це одне із відео, яке мені потрібно для роботи. Тобто воно все працює, воно все ось таким чином позиціонується, активне. А як ви вставили відео? Читаю в чаті. Дивіться ще раз, шановні колеги. Вкладка вставка. Бачите всі, так? Ось вкладка вставлення. І в цій вкладці є ось таких два фрагменти: відео і аудіо. На тій презентації, яка буде в мережі саме освітнього проєкту на урок, дивіться, будь ласка, ось я вам позначила ось такими колами і рисками, де ми можемо вставити відео. Ще раз, відео, да? І в даному випадку це відео я вставила з мого власного пристрою. Тобто воно у мене завантажене було на, вірніше, зроблене, воно в мене було на моєму комп'ютері, збережене, і я його завантажила. Ще раз, шановні колеги, дивіться, будь ласка, ми маємо з вами відеофайл. Як цей відеофайл буде демонструватися на екрані? Знову ж таки, демонструватися він буде так, коли ви відкриєте презентацію в режим показу, а не в режим верстки. Тобто на повний екран відкриєте і на повному екрані він буде демонструватися. Коли ви будете рухати курсором по екрану, у вас буде внизу активуватися відеоряд, да? Тобто плей натискаєте і це відео буде у вас йти.
в залежності від того, чи ви там лук ставите в нього, чи ви там в нього вставите щось іще, все це буде працювати ось таким чином, як ми зараз демонструємо. Так, відео ми вставили, зрозуміли, додаємо собі слайд, пустий слайд, так, звісно, що. Шановні колеги, тепер такий момент, якщо ви оберете другий слайд після титульного «Пустий макет», у вас всі інші автоматично будуть пустими макетами вставлятися. Ну, як на мене, це краще, аніж тут будуть якісь інші вставки. Далі, знову ж таки, вставка, аудіо. Аудіо, відео ми щойно вставили. Аудіо, аудіо – це просто звук. Або ми вставляємо аудіо з мого комп'ютера, тобто з того гаджета, з якого я працюю в даний момент. Що це має бути? Це має бути якийсь записаний, скажімо так, голос, чи аудіокнига, чи будь-що. І ми можемо також записати аудіо. Записати аудіо – це означає, що ваш гаджет має бути обладнаний камерою, мікрофоном, щоб ви могли на нього записати. Ну, давайте вставимо будь-яке, наприклад, відео, вірніше, аудіо на моєму комп'ютері, що-небудь собі знайдемо. Да, бачимо, ось таким чином це вставляється. Тобто, ви можете це вставляти, на слайді має бути щось там, якісь діаграми, схеми, картинки, текст, що завгодно, і той аудіофайл, який ви вставляєте, ось таким чином він буде відображений. Давайте переглянемо, як це буде на великому екрані. Знову ж таки, переглянути ви зможете тільки тоді, коли відкриєте презентацію в формат не верстки, а в формат перегляду. Да? Ось це буде аудіо, ось таким чином звучать. То це у мене музика звичайна. Да? Ось таким чином ми вставили звук. Читаю чат по ходу. Як вставити посилання, дійдемо. Так, вітаю, зрозуміло. Доброго дня. Якого року версія вашої програми? У мене стоїть Home Office, це 11-й офіс, але в 10-му працює все так само добре, як і в 11-му. 11-й і 10-й, вони дуже схожі. Як вставити аудіо? Можна записати своє повідомлення, вірш, наприклад. Звісно, дивимося, знову ж таки, вкладка «Вставлення», вкладка, відкрили вкладку, знайшли аудіо. Аудіо натиснули, тут є функціонал записати аудіо. Ще раз повторюсь, якщо на вашому гаджеті активна камера і активний мікрофон, ви зможете записати своє власне аудіо. Якщо, ну, інколи так буває, знаєте, якщо немає гарного звуку, тобто в мене є ще один ноутбук, який у мене, ну, скільки йому років, мабуть, 17. Він іще працює, але, тим не менш, сам звук там досить поганкуватий. То на ньому я записати, звісно, що звук не можу, а на цьому можу записати не питання. Шановні колеги, взагалі, знаєте, я завжди говорю, що будь-який комп'ютер, телефон – це всього лиш купа заліза, а в нас з вами живий розум. Яким чином я можу записати? Я можу записати на свій смартфон будь-яке аудіо, яке мені потрібне, голос. Зачасту так і роблю. Так, щиро дякую, да, добре. Записую на телефон. Звісно, що у кожного з вас на телефоні є Viber, Telegram, WhatsApp, що завгодно, і щось із цього у вас є на вашому комп'ютері. То ви звідти можете в збережене голос цей ваш записати, завантажити і вставити ось сюди саме так, як вам буде потрібно. Це досить такі нескладні операції. Так, щодо аудіо-відео ми з вами розібралися. Тепер давайте переглянемо, а яким же чином ми можемо вставити анімацію. Для чого вона потрібна, що таке анімація і наскільки вона буде доречна, коли демонструється екран. Так, переходимо до нашого тесту, до нашої тестової роботи. Вставимо собі ще один слайд пустий. Ну, для того, щоб мені демонструвати анімацію, я маю сюди вставити, давайте, до прикладу, вставимо якийсь текст. Так, пишемо собі там анімація. Давайте збільшимо його до більших розмірів. Ну, наприклад, до 72, малувато мені, давайте я зроблю отак, 150, щоб вона у мене була на весь екран. Є. Ось у мене є якийсь текст.
Крім тексту, тут може бути картинка, крім тексту, тут може бути схема, діаграма, карта, що завгодно. Не одне слово тексту, а прямо абзац цілий. Що таке анімація? Дивіться, будь ласка, у нас у верхньому меню, вертикальному, верніше, горизонтальному, є така вкладка, яка називається анімація. Коли ви на неї натиснете, ви маєте ось досить великий функціонал цього, але він у вас не активний. Яким чином його активувати? Активувати його тим чином, що нам треба натиснути на саме той фрагмент на екрані, який нам треба анімувати. Ось я натиснула на своє слово, і в мене ця вся вертикальна горизонтальна вкладка тобто стала активною. Да? Ми бачимо всі ці фігури активними. Ще раз давайте покажу, якщо я вийду з того фрагменту, який мені треба вставити анімацію, вона знову не є активною. Да? Тобто, добрий день, а що означає формат вибраного файлу не підтримується? Якщо формат вибраного файлу не підтримується, значить на вашому компі цей файл не може бути вставлений. Отож, обрали наше слово, або наш текст, або нашу картинку на екрані, те, що ми хочемо анімувати, і далі переглядаємо, що це таке анімація. Анімація – це означає, що це ваше слово буде або випливати, або вицвітати, або буде вертіться на екрані, обертатися, да? Або буде різний колір, чи там коливатися. Дивіться, будь ласка, функціонал ваших анімацій дуже великий. Ось це. Прямий функціонал, далі у нас ще є інші ефекти входу, інші ефекти виокремлення. Що значить виокремлення? Наприклад, мені треба, щоб це слово виокремилось тоді, коли я натисну на клавішу далі, і воно просто-напросто в мене або закурсує, або засвітиться, або таке інше. Давайте подивимося, як це працює. Ну, наприклад, ось я обрала собі панораму. Дивіться, на слайді в режимі верстки у мене з'явилася ось така циферка. І областю анімації я можу подивитися, да? Ось вона в мене, що в мене на екрані буде анімація. Давайте переглянемо, яким чином це буде відбуватися. Переглядати, яким чином буде відбуватися все на екрані, нам треба перевести в режим, з режиму верстки в режим перегляду. Да? Звук у нас є. І ось дивіться, коли ми перевели на інший слайд, да? Натискаємо далі, і моє слово, що воно ось таким чином позиціонується на екрані. Да? Тобто, це означає, що я вставила сюди анімацію. От не сподобалась мені ця анімація, хочу якусь іншу. Знову ж таки, обираю на екрані той фрагмент, який мені треба анімувати, обираю область презентації і видаляю цю презентацію. Хочу я іншу, не подобається мені ця. Виберемо іншу. Знову ж таки, виділяємо, обираємо вкладку анімації. Ну, обираємо, наприклад, обертання. Знову ж таки, я бачу, що цей мій слайд має анімацію, бо тут я маю такий прямокутник, і через область анімації я маю його перевірити. Є в мене таке, да? Давайте глянемо, як це буде позиціонуватися на екрані. Натискую далі і маю ось такий формат, да, цієї анімації. Тут, крім найрізноманітніших шаблонів анімації, є іще дуже великий функціонал. Дивіться, будь ласка, або вставка тригерів, або початок, тривалість, затримка і таке інше. Шановні колеги, якщо ви, скажімо так, чітко розраховуєте час свого виступу, чітко розраховуєте, коли ви що скажете, і коли треба, щоб був початок і кінець вашої анімації, ви її можете виставити. Але якщо я розумію, що можу не завжди вкластися я текстово, да, те, що я говорю, той час, який у мене, наприклад, тут виставлений для початку і кінця анімації, так, то вона у мене спрацює або раніше, або пізніше. Звісно, що я не матиму можливості правильно цю анімацію використовувати. Тому час можна не виставляти, як на мене, я не виставляю. Але ви дивіться самостійно, що ви конкретно собі хочете. По ходу читаємо чат. Якщо аудіоформат не підтримується, треба встановити пакет кодеків. Зазвичай в діалоговому вікні є підказка, як це робити. Звісно, можна встановити. Знову ж таки, ми зараз говоримо про просунутих користувачів, але ж ми всі вчимося, тому можна їх і встановити, і воно буде працювати.
працювати. Так, дійсно, пане Олександре, дякую за підказку. А якщо презентація потім буде на Google диску, то анімації може не зберегтись, у якому вигляді воно було зроблено. Анімації зберігаються не завжди, в залежності від того, яке хмарне сховище, я так розумію. Шановні колеги, я не пишу програми, я в них працюю. І точно так же, як і ви, методом спроб і помилок завжди дивлюся, яким чином працює той чи інший формат, в тому чи іншому редакторі, сховищі, регістрі і таке інше. На Google диску у мене зберігаються всі мої анімації. Якщо ви, звісно, переведете презентацію з PPT формату в формат не слайдів, а просто гортання, та, то звісно, що це не збережеться. Так, щодо анімації зрозуміло. Формат анімації, верніше, функціонал, його тут дуже великий, можете переглянути. Ну, шляхи переміщення навіть можна обрати, ось, да, дуга якась буде ось така, тобто рухатися воно буде по дузі, да, ось таким чином. Ну, знову ж таки, це треба розуміти і переглядати кожного разу, чи буде мені доречна ця моя дуга. Да, от як ми щойно глянули, воно заїхало бозна куди в сторону, да, то треба регулювати ту чи іншу анімацію, яку ми з вами використовуємо. Отож, відеофайли, аудіофайли, анімації ми з вами розібрали, що це таке і яким чином воно використовується. Далі, ідемо далі. Microsoft Office, транспортування. Шановні колеги, Microsoft Office, ви знаєте, це цілий пакет найрізноманітніших ресурсів, сервісів саме для роботи. Це і пошта, це і Word, це і PowerPoint, і SharePoint, презентації в форматі Sway, той же Padlet, той же Teams, Forms, тобто абсолютно всі ці види вбудованих програм, які є тут, от саме в Microsoft Office, інколи нам треба щось вставити. Так, дякую, пані Юля, саме практикувати, да, методом спроб і помилок, по-іншому не буде. Використання ось у цих всіх вбудованих програм інколи нам треба вставити. Як нам це вставити? Тобто, додаємо ще один слайд, да, створюємо пустий. От мені треба сюди вставити, ну, наприклад, якусь таблицю. Знову ж таки, дивіться, будь ласка, вкладка «Вставлення». Все, що ми додаємо до слайду, це ми вставляємо. Вкладка «Вставлення». Ну, саме меню, ось оце горизонтальне, яке є, ми з вами щойно вставляли текст. Можемо вставити текстове поле саме для того, щоб там набирати якийсь текст або скопіювати, вставити. Але давайте зараз подивимось щодо таблиці. Да? Ну, давайте знайдемо якусь таблицю у мене на екрані тут собі. Будь-яку, да? Ось в мене таблиця Excel, бачите, щось ось тут у мене в Excel є. Я собі хочу вставити якийсь фрагмент, там, наприклад, ось тут кілька. Тепер, шановні колеги, дивіться, копіювати, Ctrl-C скопіювали, Ctrl-V вставили, да? Ми з вами володіємо цими, цими функціями. Да? Ось дивіться, Ctrl-C я там скопіювала, Ctrl-V я сюди вставила. Ось таким чином у мене вставилася ця таблиця. В залежності від того, я хочу бачити цю таблицю на весь екран, чи я хочу бачити її фрагментарно, так? Тобто ось я її розтягла на весь екран, вона в мене на весь екран, ось я її собі тут зробила фрагментом, бо у мене тут ще, крім цієї таблиці, може ще щось буде на слайді. Так? Тому, звісно, що ми з вами коригуємо те, що вітаю, тільки дали світло. Чи можна буде переглянути пізніше і де? Так, запис цього, цієї конференції буде на платформі на урок. Ви зможете переглянути, звісно, що все. І там буде також презентація моя з алгоритмами саме про те, що ми говоримо. Так, можна створити, пані Юлю, да, можна створити таблицю, але ми говоримо про вставку таблиці, а не про створення таблиці. Зараз. Саме. Тобто, вставили таблицю та, яка є. От пані Юля підказує, що можна вставити
створить саме таблицю. Дивіться, вкладка вставлення, таблиця. Ми можемо обрати там скільки мені потрібно строчок, скільки стовпців вставити. Ось ми додали. Далі, якщо ми таким чином от вставляємо таблицю, тобто створюємо її прямо на слайді, ми маємо знову ж таки бачити і розуміти, для чого вона нам потрібна. Вона повинна бути у нас яскрава, кольорова. Коли ми з вами дивимося саме, яким чином виглядатиме наша з вами таблиця, да, тобто схеми таблиці. Ось їх тут дуже багато. Чи вона виглядатиме так, чи вона виглядатиме ось так, чи звичайна таблиця, яка там може бути, чи якась там іще таблиця. Ну, в залежності від того, як ви собі хочете, як ви собі бачите, ось таблиця є, ви можете тут її редагувати, тобто писати, вставляти те, що там вам треба, да, воно все активне. З таблицями розібралися, йдемо далі. Далі. По ходу переключаюся з одного слайду на інший. Тепер таблиці з редакторів. Шановні колеги, якщо ви скопіювали, ось таблицю ми скопіювали оцю, да? Тобто натискаючи на слайді на екрані праву мишу, ми маємо параметри вставки. Параметри – це означає, в якому форматі буде вставлена та чи інша скопійований той чи інший елемент, який ми з вами скопіювали. Ось дивіться, всі параметри вставки. Якщо ми з вами натискаємо на формат А, у нас буде зберігатися лише текст. Та ви можете бачити ось на екрані, ось таким чином вставиться ця таблиця текстово. Ну, якщо мені це потрібно, ось таким чином текстово, да, то я можу собі вставити її текстово. Якщо мені текстово не потрібно, ну, то я собі текстово вставляти не буду. Далі, ще один формат – формат зображення. Тобто, мені вставить саме зображення з того фрагменту, де я копіювала, от як воно там у мене було зроблено, так мені і вставило. До прикладу, ви можете бачити. Да? Якщо ми натискаємо формат «вбудований», «вбудований» – це буде такий самий макет, як я скопіювала, тобто те саме буде зображення. Далі, зберегти вихідний формат. Знову ж таки, в якому воно у мене форматі зроблено, де я його копіюю, так я його сюди і вставлю. І формат використовувати стилі кінцевого фрагменту. Це буде ось звичайна таблиця, знову ж таки, яку можна редагувати. Тому всі ці моменти вставки також досить цікаві в залежності від того, що ми хочемо і як нам це потрібно, щоб ми зробили. Так, щодо посилань. Шановні колеги, дивіться, будь ласка, йдемо. Давайте зробимо новий слайд, щоб ми з вами на цьому слайді дивились посилання. Зачасту нам треба вставити посилання, щоб воно було або посиланням, або дало нам саме титульний фрагмент того посилання, яке ми з вами будемо вставляти. Так. Дивіться, будь ласка, знову ж таки, вкладка вставлення. І у нас у вкладці вставлення у нас є от саме вкладка посилання, да? Зараз хвилиночку. Тобто, якщо ми з вами це посилання десь у нас скопіювали в мережі, так, ми можемо його через Ctrl-V ставить в той слайд, який нам потрібно. Але інколи нам ну, треба вставити щось. Ось давайте, наприклад, ми з вами робили вже, знову ж таки, тест. Ми з вами робили вже минулого разу, чи один раз назад, ми з вами вставляли саме через посилання, презентацію робили ми так, іграшку так називаємо. Отож, дивіться. Якщо у мене на екрані є або картинка, або текст, або схема, або щось, у мене активується посилання. Тобто на пустому слайді активуватися посилання не буде, а на тому, що щось там є, воно буде активуватися. Знову ж таки, посилання. Коли ви натискаєте на посилання, вам пропонує ваш комп'ютер це посилання звідкись взяти. Тобто, що значить взять? У вас на екрані буде написане
в даному випадку слово тест, але за ним буде ховатися або це буде текст, або це буде відео, що завгодно. Це буде те, що ми з вами через посилання туди вставимо. Коли ми натиснули на посилання, мені комп'ютер пропонує, як саме я маю вставити це посилання. Чи я маю вставити файлом веб-сторінки, і це буде повністю посилання на ту сторінку, наприклад, в мережі, де я взяла це посилання. Або це буде місцем у документі, тобто сюди вставиться саме, ну, я не знаю, наприклад, візьмемо другий слайд, ось тут у мене буде відео, да? Або це буде новим документом, то це буде зовсім інший, або це буде електронна пошта, в залежності від того, що ви берете. Ну, давайте оберемо місцем в документі, от я собі обрала другий слайд. Тобто, як це буде працювати? Дивіться, коли у мене, от відкриємо на великий екран, не в режим верстки, а в режим перегляду, коли ми відкриємо і натиснемо на це слово, мене автоматично закине на той слайд, який ми прив'язали до цього ж слайду, до цього ж тексту, так ви бачите, да? І ми зможемо його відтворити. З посиланнями розібралися. Додамо собі ще один слайд, щоб можна було в ньому працювати. Так. І дивимося, що там у нас по коду. Тобто, через файл, веб-сторінку, місцем в документі, електронну пошту ми вставили. Тепер дивимося, а як ми можемо вставити формули. Дуже цікавий формат вставки формул. Знову ж таки, можна використовувати абсолютно на всіх уроках, від математики до хімії. Знову ж таки, йдемо у вкладку «Вставлення», горизонтальна, верхнє меню, вкладка «Вставлення». І у нас тут з вами є, дивіться, будь ласка, символи. І коли ми активуємо цю вкладку, ми бачимо тут рівняння і символи. В даному випадку наші формули з вами це і є рівняння. Дивіться, їх тут безліч. Ми можемо, натиснувши, вставити автоматично і сюди додавати цифри, ті, які нам потрібно. Трішечки давайте зробимо більший шрифт, щоб я це мала собі там бачити. Да? Ось таким чином ми вставили якусь формулу, яка нам потрібна, наприклад, математична. Давайте подивимось, а що ж ми можемо вставити ще. Ми можемо вставити будь-які формули, і з оцих, які є тут уже готові шаблоні, так, тут що є у нас, і розклад суми, і ряд Фур'є, і теорема Піфагора, і корені квадратного рівняння, тобто вставляючи формулу, підставляють діти цифри, і корінь, суфікс, префікс можна десь знайти. Зараз, хвилиночку. І тригонометричні формули, ну корінь, суфікс, префікс – це не формули, це дещо інший формат. Зараз, почекайте. Тобто, з формулами розібралися, будь-яку формулу ми можемо вставити. Але ж, ну хочеться мені, наприклад, рукописне якесь рівняння. Що значить рукописне рівняння? Не знайшла я ту формулу, яка мені потрібна. Значить, я її додам власноруч. Яким чином? Оберу собі рукописну формулу, напишу тут її собі, дивіться. А плюс Б дорівнює. Ну, шановні колеги, робимо ж примітивно. Чому? Тому що обираємо саме те, що ми можемо написати. А плюс Б дорівнює це. Дивіться, мені автоматично те, що я написала щойно руками, мені автоматично вбудувало в пошукову строку. І ми цю формулу можемо ось в такому форматі, дивіться, будь ласка, немає там тієї формули, але мені треба було написати саме так. Ми написали цю формулу, знову ж таки, можете збільшувати шрифт, можете не збільшувати, можете що завгодно робити. Давайте вставимо з вами, наприклад, якусь хімічну формулу, да, там, це математичні, а тепер рукописне рівняння, там, H2O, да. Ну, давайте тут напишемо H2O2, важку воду, хай буде, щоб трішечки подивитися, як ці всі пишуться елементи. Вставили, знову ж таки, дивіться. Те, що я пишу рукописно, мені вставляє. Крім того, коли ви вставляєте ось такі формули, у вас ось тут активується ціле горизонтальне вікно
Чого ви можете сюди вставити? Ви можете і рівняння, і рукописні, і професійні, і лінійку, тобто знаряддя, ось тут, які є саме математичні. Ну, дивіться, математичні формули використовуються в багатьох предметах, ну, звісно, крім гуманітарних. Да? Тут можуть дроби бути, індекси, корень, інтеграли, дужки, що завгодно. Матриці ті ж самі. Все це може нормально вставлятися. Стосовно суфіксів і префіксів, дана програма не... Тобто тут немає вбудованого функціоналу саме суфіксів і префіксів. Але можна завантажити їх, можна їх написати в Word, а тоді скопіювати, вставити. Тобто, шановні колеги, у нас з вами живий розум, можна, скажімо так, викрутитися так, як нам буде краще, зрозуміліше. І дана програма, ще раз повторюсь, саме суфіксів і префіксів я тут не бачила. Так, стосовно рівнянь, зрозуміло. Ну і тепер нам треба розуміти з вами, а яким же чином те, що ми зробили, да? От те, що ми зробили. Щодо вставки, давайте глянемо, що ми можемо іще тут вставити. Текстове поле, фігура, піктограми. Ну, шановні колеги, фігури, це ви розумієте, що таке, це найрізноманітніші щось такі фігури, коли ви можете їх додати, змінювати контур, змінювати наповнення, фони, таке інше. Ви можете додати якісь піктограми, тобто це будуть там якісь ось такі невеличкі смайлики або щось іще, в залежності від того, потрібне вам воно чи не потрібне. Так? Ви можете зробити знімок екрану, якщо у вас є камера, так? Ви можете навіть зачепити фрагмент екрану або зняти весь екран, так, як я зараз роблю, так? І я його сюди вставила. Ось він у мене фрагмент зображення, так, вставили. Ми можемо сюди також вставити смарт арт, тобто тут є ціла колекція вбудованих якихось таких списків, процесів, чого завгодно, що ми можемо додати і коригувати, мається на увазі. Да, от, наприклад, ось такі сути ми можемо додати, в якому завгодно форматі їх розташувати. Давайте трохи змінимо формат екрану, щоб це у нас було більш-менш. Да? Тепер, якщо ми сюди вставляємо якийсь смарт-арт, то в будь-якому випадку у нас активуються дві вкладки – конструктор і формат. Ось дивіться, будь ласка. Конструктор – це означає, що нам відображає, що ми вставили. Я тут можу змінити кольори, що завгодно. Зробити, ну, не подобається мені сірі, я хочу кольорові, я змінила собі. І формат, знову ж таки, я можу тут залити фігуру, зробити контур, можу зробити ефекти, що завгодно. Шановні колеги, дивіться, якщо у вас презентація дуже насичена якимись анімованими такими елементами, як у даному випадку дивимося ми, то чи вам вони потрібні? Якщо все на екрані мелькає, змінюється, ну, можливо, діткам початкової школи це і буде, знаєте, яскраво і кольорово, але діти старшої школи, ви ж просто-напросто будете витрачати час на оці секунди, коли у вас це все буде вискакувати, вилітати, крутитися і таке інше. І це, час цей буде втрачено. Але інколи це доречно. І у нас з вами останнє, що залишилось, збереження. Збереження даної презентації, яку ми з вами зробили. Так, члени речення можна підкреслити, можна, звісно, що і постійно зберігати, а то вмик світла може бути. Так. Збереження – останній формат, який ми з вами сьогодні розглянемо. Для того, щоб зберегти все те, що ми з вами зробили, нам треба натиснути в верхньому горизонтальному меню слово «файл». Коли ми натисли «файл», у нас з вами відкривається, що саме я маю тут зробити. Створити, відкрити відомості, зберегти, зберегти як друк, спільний доступ, експорт, закриті, таке інше. Мені треба, тобто якщо ми оберемо просто зберегти, ця презентація збережеться у мене автоматично в документах цього комп'ютера, на якому я працюю, в тому форматі, в якому вона зараз є. Але я ж хочу її, наприклад, зберегти в якійсь папці і змінити її формат. Тому я оберу функціонал «Зберегти як». І далі обираю, а яким же чином я її маю зберігати. По-перше, де зберегти? На цьому комп'ютері,
в якомусь OneDrive, от у мене тут є автоматично мій особистий OneDrive Gmail, да? Якщо я обираю цей комп'ютер, тобто ось в даному випадку той, в якому я працюю, звісно, що обираю, куди я маю зберегти. Ну, давайте збережемо, я зберігаю все в завантаженні. До прикладу, да? От я обрала, куди я маю зберегти. Тобто я зараз комп'ютеру будую шлях, куди мені цю презентацію треба зберегти. Ім'я файлу у нас на першому титульному написано тест. Далі тип файлу. Тип файлу, шановні колеги, це саме той формат, в якому вам збереже презентацію. Дивіться, будь ласка, в даному випадку це презентація PowerPoint. Ну, якщо мені треба зберегти саме в цьому форматі, я натискую зберегти, і воно у мене в завантаженнях збережеться. Але які ще формати тут є? Дивіться, будь ласка, це є презентація. Це є презентація з підтримкою макросів. Це презентація в форматі 97-2003 рік. Формат PDF, формат шаблону, формат офісу. Тобто абсолютно навіть є відео, можете зберегти цю презентацію в форматі відео чи в форматі малюнку. Тобто кожен окремий слайд буде збережений як окремий малюнок. В залежності від того, що ви хочете зробити, як ви хочете це зберегти. Якщо ви збережете цю презентацію в форматі презентації PowerPoint, вона буде у вас відкриватися в наступне відкриття, от саме так, як ви її зберігаєте в PPT-форматі. Якщо це буде PDF-файл, то це будуть звичайні листи формату А4 на екрані, які будуть демонструватися один за одним, і в форматі PDF анімації і переходи працювати не будуть, але гіперпосилання будуть активні. Гіперпосилання мається на увазі не в форматі вставити відео, як ми з вами щойно вставили відео, да, а от посилання у нас там на другому слайді, пригадуєте, є цілий ряд посилань з мережі, де можна завантажити шаблони. Ось такі посилання, вони будуть всі активні. Щиро дякую за відповідь. Я не знала про таке. Ну, шановні колеги, ми всі вчимося з вами. Знаєте, є безліч такого, чого я не знаю, і мені дуже цікаво, коли хтось мені каже, що можна ось так, а я навіть гадки не мала, що так можна. Тоді йдеш і дивишся, як це робиться. Можна ще раз про рукописне рівняння, з чого воно починається. Рукописне рівняння починається з того, що ви обираєте вкладку «Вставить», там є формула, і внизу є функціонал рукописне рівняння, і там далі на ньому пишете. Можна змінити потім формат. Якщо ви зберегли формат PPT, тобто формат презентації, PPT ви зможете зберегти в PDF-ніку. Якщо ви зберегли формат PDF, PDF у PowerPoint уже у PPT формат ви не збережете, але в даному випадку ви зможете використати конвертер. Пригадуйте, ми говорили про конвертер із формату PDF у формат PPT ви зможете через конвертер перевести, а з PDF в PPT зможете, звісно, що в будь-якому випадку конвертером користуватися. Дивіться, якщо це малюнки, в даному випадку збережеться кожен слайд окремим малюнком, ну і ви зможете використовувати саме якийсь окремий слайд. Так, отож. Вибачте, шановні колеги, технічні питання вирішили вже все. Ми з вами завершили на тому, що пан Володимир мені говорить, отож останнє слово було. Формат збереження саме презентації. Я ще раз повторюся, що ми маємо обрати функцію «Зберегти як» і «Зберегти далі уже де». Обрати шлях для комп'ютера для того, щоб він нам зберіг. Ну, в даному випадку давайте збережемо в форматі PPT, тобто ось вона в форматі PPT, так як є. Так, закриємо її і давайте перевіримо, як вона у мене збереглася. Позакриваємо всі вкладки.
Ми її зберігали в завантаження. Ось вони завантаження. Ось мій текст. Тест, так? Так, давайте відкриємо його. Чи він відкриється? Так, да, звісно, що ось він у нас відкрився. Все у нас добре. Але якщо я хочу зберегти, наприклад, його в іншому форматі, зберегти як? Цей комп'ютер. Знову ж таки, завантаження. Туди його завантажимо. Але не в форматі PowerPoint, а в форматі PDF я його збережу, так? Обрали всі стандартні параметри, зберегти. І дивіться, будь ласка, шановні колеги, що у нас відбувається. У нас презентація збереглася у форматі PDF. Тобто, я бачу тут що? Я бачу тут ось такі слайди, але вони, ці слайди, не в тому форматі, в якому було щойно, і на них не можна буде, ну це формат картинки, на них не можна буде відобразити ні відео, ні анімацію, ні той ролик, який ми з вами завантажили туди, так? Але ж тут, зменшимо трішечки розмір, але ж тут можуть бути ті ж таблиці, тексти і таке інше, тобто, посилання працювати не будуть, але формули будуть відображатися і буде відображатися все те, що тут у нас написано. Тобто, в залежності від того, яким чином взагалі ми з вами хочемо подати презентацію нашу, яким чином ми хочемо, щоб це демонструвалося на екрані, в такому форматі ми його і зберігаємо. Так, формати збереження ми з вами з'ясували. Крім того, що це можна зберігати як PPT-формат або PDF, або будь-які інші, ми маємо з вами розуміти, куди саме ми будемо зберігати цю презентацію. Чи вона у мене буде на комп'ютері? Сьогодні уже флешки – це такий, знаєте, не дуже популярний вид носіїв, бо через флешки переносяться купа найрізноманітніших вірусів і таке інше. Тому зазвичай використовуються хмарні сховища. Хмарні сховища, які завгодно. Які вам зручно використовувати? Сьогодні немає мети огляд робити хмарних сховищ. Я обрала вам тут два саме тих, які ми використовуємо, користуючись акаунтами, нашими акаунтами у нас в мережі. Або це наш акаунт Gmail, да? Ось, дивіться, будь ласка, мій акаунт Gmail. Коли цей акаунт активується, зараз ввімкнемо який-небудь акаунт, щоб ви побачили. Так, ось, будь ласка, оберемо пошту. Ось моя пошта, і маючи оці 9 крапок, я бачу весь функціонал мого акаунту. Да, тут є така вкладка «Диск». Коли я обираю «Диск», що це таке? Це сховище хмарне, куди я зможу завантажити абсолютно все, що мені треба, і знаючи логін, пароль моєї пошти, мого акаунту, я можу користуватися цим. Створить – це значить, що я можу сюди завантажити файл. Ось ота презентація, яка у мене є. Ось вона або в PPT-форматі, або в PowerPoint-форматі. Да, от давайте в форматі PowerPoint її завантажимо. Бачимо процес завантаження. Так. І коли вона буде завантажена саме в моє хмарне середовище, ви бачите, ось завантажені кілька сюди презентацій, яких завгодно, також відеофайли завантажені, так, то ви можете користуватися цим. Ось загрузка завершена, і тепер вона автоматично є у мене на моєму Google диску. Якщо вона є тут, я знаю логін, пароль свого акаунту, я знаю, яким чином я можу зайти з будь-якого гаджета в свій акаунт, на свій Google диск і демонструвати саме те, що там завантажено. OneDrive
Це іще одне хмарне сховище, але це хмарне сховище є в аккаунті Microsoft. Тобто це аккаунт Google, а це аккаунт Microsoft. Ну, аккаунт Microsoft, якщо ви маєте там власний аккаунт, я маю, тому там є OneDrive. Різниця в чому? Гугловське середовище і середовище Microsoft відрізняються своїм розміром. Якщо у мене на Google диску 15 гігабайт інформації, і як зазвичай мені цього мало, то на OneDrive Microsoft у мене там 1 терабайт. 1 терабайт – це наскільки багато, що туди можна завантажити абсолютно все, що мені треба, і це все навіть не займе 1% пам'яті. Ну, це так я образно говорю, але дуже багато. Тому обирайте, будь ласка, самостійно, куди ви хочете вантажити, чи ви це хочете зберігати на вашому комп'ютері, чи ви це хочете вантажити в хмарні сховища. Але якщо ви вантажите в хмарні сховища, ви маєте чітко завжди пам'ятати, знаєте, вночі розбуди, пам'ятай логін, пароль свого аккаунту, щоб туди можна було зайти і взяти абсолютно всі ті файли, які мені потрібні в даний момент для уроку. Читаю чат. Так, дякую, в мене зупинилось. Добрий день, такі прості, гарні пояснення. Пане Андрію, я вам дуже дякую за ваші гарні слова. Пані Наталя пише, інформація корисна. Так, знаєте, функціонал PowerPoint, він іще, тобто те, що ми з вами сьогодні розглянули, це далеко не все, що може бути використане саме в роботі, користуючись форматом PowerPoint. Але я сподіваюся, що наступного разу щось буде ще таке цікавеньке, і ми оберемо всі ті незнайомі, знайомі нам форми роботи і проговоримо їх іще. Покажіть, будь ласка, як рукописно написати формулу. Добре. Ще раз показую, як рукописно написати формулу. Дивіться, будь ласка. Додамо слайд. Пустий. Ось він пустий. Рукописно дописати формулу. Вкладка вставлення зверху, вставлення. Далі символи. Далі рівняння. Далі йдемо в самий вниз. Рукописні рівняння. Пишемо. Що ми пишемо? Щось давайте напишемо. А плюс, ой, це я так же ж пишу, знаєте, тачпатом. А плюс Б дорівнює С. Вставити. Маю рукописне рівняння. Давайте збільшу його, щоб воно було таке величеньке, і ми бачили, шрифт досить гарний. Ось воно, наше рукописне рівняння. Воно ставилось. Звісно, що якщо ми щось додаємо, то ми зберігаємо обов'язково для того, щоб не втратить все те, що ми з вами зробили. Шановні колеги, наразі це все, чим би я хотіла з вами сьогодні поділитися. Скажіть, будь ласка, чи можна вставити посилання на дошку Jamboard? Можна, звісно, що на Jamboard можна вставити все, що хочеш. Через посилання, звісно, можна вставити. Повторіть, як вставить посилання, поганий інтернет. Шановні колеги, абсолютно все, що нам треба, вставить, ми вставляємо через вкладку «Вставлення». Натиснули «Вставлення», маємо весь функціонал в горизонтальному меню того, що ми можемо вставити. Я вам теж дуже дякую за те, що ви були сьогодні з нами. Я вам дуже дякую за те, що задавали запитання. Завжди, коли є запитання, завжди є над чим замислитись і про що проговорити. Шановні колеги, до наступного разу. Миру нам всім. Найбільше, чого ми сьогодні прагнемо, це миру. Гарних всіх вихідних. Всім вихідних. Будемо сподіватися, що ми з вами ще неодноразово зустрінемося, поговоримо, обговоримо якісь моменти. Я вам всім дякую за гарні слова, які ви пишете в коментарях. Я вам всім дякую за ваше терпіння. Всім до побачення.